До Закарпатської обласної дитячої клінічної лікарні завітали угорські волонтери. Їхня організація має на меті допомагати покинутим дітям. Відвідали інфекційне відділення. Тут знаходяться маленькі пацієнти. Є серед них і такі, які залишилися без батьківської опіки. Це волонтери із Угорщини, які приїхали, щоб дати допомогу дітям, які або покинуті матерями, або які лікуються з будинку дитини, або які просто лікуються без матерів довгий час. Допомога від благодійників, їхні подарунки або ж просто присутність у лікувальному закладі – це розрада для малечі, кажуть лікарі. Ми знаходимося в інфекційному відділенні нашої лікарні. Тут є дві палати, які на 30 ліжок, в яких лікуються такі діти. 15 дітей знаходиться в даному відділенні без батьків. Троє дітей старше року ми знаходимося в цій палаті, де вони знаходяться. І 12 дітей – це маленькі до року, дітки з 2 місяців до року. Волонтери привезли для дітей, які перебувають на лікуванні, чимало подарунків. Ми представляємо групу «Забуті», що покликана допомагати покинутим дітям. Ми принесли сюди 1500 підгузників, засоби гігієни, вологі серветки, пудру, дезінфікуючі засоби, іграшки для маленьких пацієнтів. Йожев Щіпош каже, таку благородну місію, як допомагати дітям, потрібно робити від щирого серця. І також докладати максимально зусиль, щоб бачити на цих дитячих обличчях усмішки та радість. Адже це є найбільшим щастям. Ми у Виноградові в тамтешній дитячій лікарні працюємо зазвичай, там у нас є волонтери, а також представники волонтерських місій з Голландії, які протягом 8 годин на добу допомагають медсестрам у догляді за дітьми. Упродовж години волонтери перебували в інфекційному відділенні. Кажуть, надалі будуть надавати допомогу тим, хто цього потребує.